Це створені та запрограмовані людиною розумні машини – одні із головних учасників першого зимового батлу роботів. А це чотири команди юних робототехніків, котрі боролися за звання кращих. Аби стати переможцем у протистоянні розумних машин, достатньо суперника відтіснити за межі кола. Учаснику батлу Максиму 9. Хлопець каже, на змаганнях роботів перша. Та розумними машинами захоплюється давно. Зізнається, мріє створити власного робота. Це би був робот, домашня тваринка. А яка саме домашня тваринка? Собачка. Це ще один учасник змагань – робот на ім'я Альфа. У батлі він не задіяний, бо запрограмований танцювати. Це такий робот, який програмується безпосередньо через програму телефона. Фактично через додаток телефону, якщо там є програма, яка необхідна записана цього робота, можна зробити його там. Він може віджиматися, може танцювати, може співати, може присідати. Ми сьогодні покажемо саме, як він танцює, тому що танці робота Альфа подобаються всім, тому ми хочемо вам подарувати цю можливість потанцювати з цим роботом. Зимовий батл роботів у Хмельницькому відбувся вперше. Тут, окрім самих змагань, знайомили учасників із історією створення роботів. Роботи вони є різноманітні. Сьогодні у нас там наш викладач робототехніки презентує це, говорить про те, які вони бувають, як їх можна скласти, запрограмувати, щоб вони, наприклад, там реагували на світло або на колір, або на якусь там перешкоду, яка є. За словами Ольги Осмолян, подібні батли будуть проводити і надалі. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини. Поділля Центр.